Усім привіт! На сьогоднішньому нашому уроці з української мови ми дізнаємося ще про один вид речень і будемо виконувати вправи з ним. Отже, сьогодні піде мова про питальні речення. Відкриваємо сторінку 75 у своєму підручнику і нас зустрічає правило. Речення, у якому про когось або про щось запитується, називається питальним. У кінці питального речення ставиться знак питання. Отже, якщо ми про когось про щось запитуємо, хочемо про щось дізнатися, ми ставимо запитальне речення, так? І в кінці обов'язково маємо поставити знак питання. Прочитай, будь ласка, речення по-різному. Ми маємо три колонки речень, і зараз будемо дізнаватися, які з них є ці речення, і де саме у нас є питальні речення. Отож, маємо перший рядочок. Білий ведмідь їсть рибу. Білий ведмідь їсть рибу. Білий ведмідь їсть рибу. Одне і те ж речення, але ми можемо прочитати з різною інтонацією. Скажіть мені, будь ласка, яке речення у нас було питальним? Так, а яке розповідним? Отже, питальним реченням було друге, а розповідним – перше. Добре, визначте, будь ласка, з другого рядочка, де в нас є питальне речення, а де розповідне. Так, питальне речення – білий ведмідь добре плаває, а розповідне – білий ведмідь добре плаває. Отже, ми можемо в питальному реченні наголошувати якесь окреме слово. І потім за допомогою нього ми можемо знайти відповідь. Наше є завдання – це вправи 2. Прочитай питальні речення, наголошуючи на виділеному слові. Знайди потрібну відповідь. Отже, маємо колонки із запитаннями і другу колонку з відповідями. І так, у зоопарку живе білий ведмідь. Де в нас буде відповідь до цього запитання? Так, живе. Добре, друге запитання. У зоопарку живе білий ведмідь. Так, білий. У зоопарку живе білий ведмідь. Так, у зоопарку. І останнє запитання. У зоопарку живе білий ведмідь? Так, ведмідь. Бачите, слова, які наголошувалися у запитанні, вони слугують нам, якщо ми складаємо відповідь. Зараз ми записуємо у своєму зошиті вправа 4. Перед тим число, класна робота, вправа 4. Отже, ми маємо речення, нам потрібно записати до цього речення запитання. Є запитання, початок яких ми можемо використати, в нас знизу є підказки. Отже, записуємо собі наше початкове речення. Білий ведмідь полює на тюленів. Білий ведмідь полює на тюленів. Ну і в нас є зразок. Бачите, починається він з «Хто полює на тюленів?» з такого запитання. Під низом ви можете також побачити різні запитання, з яких починається запитальне речення. Чому, де, що робить, на кого, хто, який? Отже, перше запитальне речення ми використали допоміжне питання «Хто?». «Хто полює на тюленів?» Записуємо. Йдемо усну відповідь на це запитання. Хто полює на тюленів? Білий ведмідь полює на тюленів. Добре. Тепер рухаємося по порядку. Запитання «Чому?». Як ми складемо тут запитальне речення до цього речення, що білий ведмідь полює на тюленів? Чому білий ведмідь полює на тюленів? Так?
Записуємо. Чому білий ведмідь полює на тюленів? Не забудьте, будь ласка, поставити в кінці питального речення знак питання. Наступне в нас є запитання «Де?». Отже, як ми складаємо питальне речення? Де полює білий ведмідь? Наступне, що робить? Так, що робить білий ведмідь? Так, наступне маємо запитання «На кого?». Так, на кого полює білий ведмідь? Запитання «Хто?» ми вже використовували. І «Який?». Який ведмідь полює на тюленів? Правильно. Отже, таким чином можна сказати, що до кожного слова в реченні ми можемо придумати якесь запитання до таких головних ключових слів, так? Ми не можемо придумати запитання до допоміжного слова, наприклад, «на». Але до всіх інших таких головних слів у реченні ми можемо придумати запитання. А зараз у вас з'явилося ваше домашнє завдання. Отже, є речення «На подвір'ї курка чистила своє пір'я». І є запитання. Вам потрібно зробити таке аналогічне, що ми тільки що робили разом.